Но є одна установа, котра всіх учених виводить на світло. Православна церква канонічна, котра користується богослужебним язиком Кирила і Мефодія. Це ми 1150 років прийняли від Кирила і Мефодія не глаголицю, а кирилицю. І коли б і зганяли наших учеників Кирила і Мефодія із Моравії, так вони принесли вже тоді в Болгарію і в Карпати іменно кирилицю. А глаголиця була, давно була до них, продовжала мало бути і після них, але вона була сложна і зайшла з історії. А кирилиця, а ми живі свідки того, що нинішні історики брехливі і обманщики способні по цілому світовому числі, що нам було страшно больно, і українські історики, і російські, і білоруські, і остальні войшли в этот заговор. Ну що ж, остаємося ми одні перед лицем всього світа сказати, кирилицю создали браття Кирил і Мефодій, а архієпископ Мефодій, продовжуючи бути єпископом Панонським, а Панонія – то наша земля, через Дунай і Тису легенько може добратися, то ми стали в лиці архієпископа Мефодія продовжателі первохристиянської отої кафедри, котра була саме у Сирмії, у Панонії, і передавала і нам православ'я. Вот чому ми кажемо, православна церква ще має одне унікальне свойство. Крім того, що береже істинну православну спасительну віру, і ще має добру історію, і особливо історію слав'янства, нашої письменності. Лиш так поступає. Знає добре свою віру спасительну, на котру нині всі наскакують, готові порвати кожного християнина православного. Ми держимося ще того, що знаємо добру історію, по життю святих знаємо древність слав'ян, ну а віримо, що як нині, так і завтра Господь буде чекати від нас, помнити, ми послані Христом, як вівці серед вовків. Ті вовки цього світа, вони, звісно, світяться заявленнями про права і свободи, а генетично не признаючи, ненавидящі всяке право і свободу, бо який злодій, який розрушитель буде позирати на права людей? Йому треба чим більше забрати, а несогласних об'явити ворогами і в тюрму. Православні то знають, і Бог предупредив нас, сказав, будуть вас тягати в суди. І коли нас тягнуть нині в суди, ми не вдивляємося. Бог предсказав. Єдине, що Господь сказав, не будьте у страхові. Вам буде дано від Отця Небесного, що казати. Головна задача – не відпасти від церкви, як від тіла Христового, як від живого організму, а ви, живі клітки на живому організмі. Так поступає, ви живі, благодатні, сильні, хоча й гонимі, але це гоніння не буде вам мішати розкрити свої таланти в сім'ї, у державі, у друзів, в селі, в городі своєму. Бог так устроїть, що християни, як повноцінно благодатні духовні лічності, зможуть свої таланти вкласти. Но благодаря тому вони, коли розквітнуть їх труди і таланти, то на страшному суді буде видно, що православних християн буде за що перекласти в праву сторону, а безбожників з гнівом у ліву сторону. Пам'ятай про це, держимося Господа, а будучи у попразднестві воздвиження креста Господня, всегда молимся. Святий крест Господень, огради нас від цих напастей, щоб Бог дав нам таку мудрость і силу, радуватись навіть у гоненнях. Бо радость – перший признак живого чоловіка і зрящого, будущу свою награду у Царстві Божієм. Амінь.